Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано Матвія, 3 розділ, 17 вірш. І ось, почувши голос з небес, це є син мій улюблений, якого я подобав. Служіння Іоанна Хрестителя було в самому розквіті. До нього стікався народ з усього Ізраїлю. Коли на Йордані хреститися прийшов Ісус Христос, то Іоанн одразу ж упізнав у цій людині Сина Божого. І ось почувся голос з неба: «Це є син мій улюблений, якого я подобав». Як духовна людина, Іоанн розумів позицію Ісуса в духовному світі. Його призначення і доля набагато вище, ніж у Іоанна. Але Іоанн почав своє служіння раніше, а Господь ніколи не порушував створений же ним порядок. Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Оближ тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб та сходив до нього. Ця історія нагадує нам про величність та владу Сина Божого, а також про важливість покори перед Божою волею у нашому житті. Бажаю нам усім підтримувати Божий порядок та служити Йому у виконанні Його волі. Хай Бог благословить кожного. Амінь.